І дуже цікаве питання, який настрій зараз панує в штабі у Тимошенко. Можливо, саме цієї ночі вирішується її доля. Давайте спитаємо про це мою колегу Катерину Лисенко. Вона знає це напевно. Катю, вітаю. Що відбувається в штабі Тимошенко? Як сприйняли результати екзит-полів? Це відбувалося в 2014 році. Вітаю, Олексій. Ну, тут насправді настрій доволі переможний, хоча і спокійний. Щойно буквально ми почули реакцію на екзит-поли у штабі Юлії Тимошенко. Вважають, що цифри дещо інші. Із підрахунку спостерігачів штабу Юлії Тимошенко на другому місці все ж таки Юлія Тимошенко, але це дані не всіх виборчих дільниць. Це лише з великих міст і трохи згодом обіцяють надати більш детальну інформацію. Зараз тут також кажуть про всі порушення, які зафіксували протягом сьогоднішнього дня. На цьому сьогодні акцентували увагу народні депутати. Буквально декілька годин тому наголошували, що серед зафіксованих порушень на дільницях штаб Юлії Тимошенко зафіксував підписання членами ДВК заздалегідь протоколів про підрахунок голосів. Також фіксували зникаючі чорнила, також фіксували каруселі, також фіксували дані, коли один лікар видав 60 доларів довідок людям, які виявили бажання голосувати на домову. Якось робить спробу впливати на реальні результати. Софіївська, Борщагівка, Києво-Святошинський район, Київська область. Софіївська, Борщагівка, Києво-Святошинський район, Київська область. Вулиця Братська, 9. Це адреса 8-поверхового будинку, 8 поверхів, 2 під'їзду. Громадяни, які проживають в цьому будинку, не змогли, жоден з них, проголосувати. Виявилося, що цей будинок взагалі не знаходиться в реєстрі виборців. Можете собі уявити, 8-поверховий будинок, це десь 80-90 сімей квартир. До речі, Донецької області називається окружна виборча комісія 170-го. 123-го, 128-го, 130-го. Разом з тим у Батьківщині наголошують, що будуть вести паралельний підрахунок голосів. Для цього чекають протоколів з ДВК з мокрими початками. Обіцяють оприлюднити результати вночі чи зранку, результати паралельного підрахунку. Разом з тим, за декілька хвилин обіцяють брифінг Юлії Тимошенко. Ми зможемо почути її реакцію, обов'язково зв'яжемося зі студією і розкажемо останні новини Олексію. Це буде дуже цікаво. Поки дякую за інформацію. Це була Катерина Лисенко зі штабу Юлії Тимошенко.